Це 100% імпровізація, каже піаніст Майкафман Портніков. За словами музиканта, він ніколи не знає, які композиції під час виступу лунатимуть для публіки. Я не закриваюсь, а навпаки відкриваюсь на 100% для того, щоб відчути, і саме це через себе транслюю. А хто при цьому буде, в якій імпровізаційній формі звучатиме Бетховен, Шопен, Гершвін чи Майкафман Портніков, це не важливо абсолютно. Бо через ці звуки, через ці комбінації йде меседж від мене. Концерт називається «Ми з джазу», ви бачили, так? Це не тільки присвята і триб'ют фільму, який ми любимо. Мені здається, що ми дійсно всі з джазу. І класика 17-те сторіччя, 18-те, 19-те, початок 20-те – це все джаз. Просто трошки в різні форми подавання. Запрошені на концерт учасники бойових дій у зоні проведення АТО та ООС, родини загиблих та мешканці міста Вільнянськ. Син Клавдії Ушакової Павло Ушаков у 2014 році загинув під Іловайськом. Жінка каже, концерт сподобався. Емоції мене переповнюють. Я навіть, я отримала таке задоволення. Знаєте, я хочу ще сказати, що я дуже вдячна нашим хлопцям. У нас дуже сильна спілка, і мене ніколи не залишають одну. Завжди запрошують. І цей концерт – це такий подарунок для мене. Подобали концерт й інші присутні. Військову службу я проходив по першій хвилі мобілізації. У 93-й окремій мобілізованій бригаді звільнився у 15-му році. І зараз працюю у Вільнянському районному військовому комісаріаті. Дійсно військовослужбовець Збройних сил України. Концерт дуже сподобався, звичайно, але головна мета цього концерту була, щоб сподобалось людям. Тому ми робили справу одну на війні, зараз ми хочемо, щоб люди знали, хто ми, і робимо це не тільки там, але й тут теж. Я взагалі люблю такі заходи. Я саме була в Києві, я часто буваю в Києві і бачила виступ Кауфмана. Сподобалось, люблю так, і друзів своїх запросила. І родину свою, так, в мене чоловік учасник бойових дій, так що він був ініціатором цього заходу. Сподобалось. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.